сьогодні з нами Віталій Харечко, фахівець з адвокації проєкту та ГО Development Foundation. Віталій, просимо підсумуйте, будь ласка, стандарти психотерапевтичної роботи, які ви використовуєте, і розкажіть, будь ласка, щодо ролі, яку відіграє громадська організація для стимулювання спільноти психологів використовувати стандарти психотерапевтичної роботи. Так. Доброго вечора всім. Ну, в першу чергу, ще раз хочу подякувати програмі ООН з відновлення та розбудови миру, яка підтримує таку діяльність, зокрема сьогоднішню конференцію. Щодо того, яким чином і які стандарти впроваджувати, місія наша, місія громадської організації, це забезпечити психолога настільки різноманітними і ефективними науково обґрунтованими засобами, які максимально допоможуть ветеранам і іншим чутливим категоріям населення, які потребують цього. Тому, скажімо так, від психічного здоров'я самих провайдерів психосоціальної допомоги, психологів, терапевтів, залежить, скажімо, благополуччя безпосередньо самих ветеранів, яким вони допомагають. Тому стандартами я би назвав просто хороша якісна робота психотерапевтів від початку, від якісного навчання, зокрема сьогоднішня конференція показала, що експертів є дуже багато. В Україні поки що не так багато впроваджується тих інструментів, методів, які вже в світі давно визнані. І зараз саме цим громадський сектор, зокрема громадська організація Development Foundation, займається. Вона запрошує таких фахівців до України, старається знайомити таких фахівців з психологами, навчати цих психологів і залучати державні органи, зокрема Міністерство ветеранів, МОЗ і інші структури, яким це також необхідно і потрібно. Тому я думаю, що громадському сектору це швидше і легше може це робити. Тому ще раз дякую всім учасникам, які долучилися до сьогоднішньої конференції. І надіюся, що нам таки вийде впроваджувати якомога більше проєктів, які будуть допомагати ветеранам, зокрема. Дякую, пане Віталій.